В'їзд на території Чорнобильської зони може бути заблокований. Люди обурені, «Енергоатом» не повертає громадам величезні борги. Депутат Олександр Леляк звертається з цього приводу до голови обласної держадміністрації Василя Володіна, який звітує перед обранцями. Це Поліська, Іванківська і Славутицька. На сьогоднішній день виконано, може, на 1-2% ті зобов'язання, які «Енергоатом» брав на себе згідно цього закону. А це кошти близько 3,5 мільярдів гривень для цих трьох громад. Василь Володін про проблему боргів знає. У нас є договір, підписаний з «Енергоатомом» Київської облдержадміністрації на 250 мільйонів. Але фактично сплачено капітальних видатків, і тут мені надали документи, я з ними ознайомлювався, з бухгалтерією «Енергоатома», фактично сплачених, тобто борг реальний перед нами є 50 мільйонів гривень. Василь Володін зазначає, минулий рік був для енергетичної компанії далеко не найкращим. Для фінансування «Енергоатому» довелося залучати навіть кредитні кошти, каже посадовець. Але все рівно нам вдалося 15 мільйонів отримати. Цьому році вже 10 розподілено між 3 громадами. Очікуємо ще 40 мільйонів. Ну, якщо будуть капітальні видатки далі на фактично профінансування «Енергоатомом» по «Схаяту», відповідно, ми 10% будемо своїх отримувати. Але реально цифру, яку ми очікуємо сьогодні, на сьогоднішній момент це 40 мільйонів гривень. Під час засідання депутатам вдалося розблокувати цьогорічний кошторис області. Тож бюджетники Київщини можуть не перейматися про свої зарплати. Ми внесли зміни саме в бюджет, який був проголосований в грудні 2020 року. Ми внесли зміни в всі цільові комплексні програми освіти, медицини, культури, всі, які діють сьогодні на території Київщини. Звертає увагу заступниця голови і на добру організацію роботи обласної ради. Завдяки цьому депутати добре орієнтувалися в питаннях порядку денного і знають, за що голосують. Юлія Власенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».